Любі мої хлопчики і дівчатка, вмощуйте зручніше, і я вам розкажу українську народну казку Солом'яний бичок. Були собі дід та баба. І такі вони були бідні, що аж жах. От баба і каже діду, Зроби мені діду солом'яного бичка і осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю, навіщо. Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка і осмалив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: Паси, пасись, з бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, й задрімала, коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? А бичок і каже, я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже, коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бок залатати. Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні, затяг того бичка зна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. Ох, лихо мені велике, де це мій бичок дівся. Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь обуру бичка тягає, вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди вбий його. Дід вискочив віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще ні світні зоря, баба уже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, поки задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, і соломи зроблений, смолою засмолений. Вовк каже коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери! Каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти. Драв, драв, та й застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала мабуть, мій бичок додому побрів, коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона до діда кликати. Дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, і соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув лисичку в погріб. А наступного дня і зайчика побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його питає Діду, навіщо ти ніж гостриш, щоб з тебе шкуру зняти і зробити собі бабі кожухи? Ох, не ріж мене, дідусю! Пусти мене краще на волю, а я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід, взяв і випустив медведика, а сам сів і знову ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш, щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити? Ой не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і відпустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку і питає: Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш, щоб з тебе паразитки шкуру здерти, та рукавички на зиму пошити. Ой не ріж мене, дідусю, я тобі за це курей принесу. Ну, гляди, відповів дід і випустив лисичку. Сидить і далі ножа гострить. Зайчик його й питає: Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш, щоб з тебе вухань шкуру здерти та на зиму теплі рукавички пошити? Ой не ріж мене, дідусю, я тобі за те городини всякої принесу. Відпустив діди і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки ліг знову щось грюкає у двері. Відкриває вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка із зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі. Олягайте спати, і завтра вам буде нова казочка. Хай вам присняться, хороші сни, мої дорогі хлопчики і дівчатка.